26 квітня біля меморіального комплексу жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань в Тернополі відбудуться заходи, приурочені до 29-х роковин Чорнобильської катастрофи. Зокрема, на території меморіального комплексу відправлять панахиду за загиблими та постраждалими внаслідок аварії на ЧАЕС. Ліквідаторів наслідків аварії нагородять грамотами обласної державної адміністрації і обласної ради. Учасники заходу покладуть квіти до меморіального комплексу жертвам Чорнобильської катастрофи та до пам'ятної дошки ветерану пожежної охорони органів внутрішніх справ Леоніду Кудринському. І до Дня пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи учням Тернопільської загальноосвітньої школи номер 4 організували пізнавальну екскурсію у музеї відлуння Чорнобиля. Учні вже не раз чули історію, яка сталася у день вибуху. Та сьогодні вона запам'ятала з їм особливо, адже таких емоцій і відвертих спогадів вони ще не чули, а про деякі навіть не здогадувались. Цей музей, на перший погляд, маленька кімнатка, на перший погляд. Але я вам хочу сказати, тут все наше життя, тут вона, всі ці експонати, це музей наш другий, ми вже один мали. Його розформували і наші експонати всі порозкрадали. Знаєте, є всякі люди. І ми його збирали тут по крупинках, всі ліквідатори, всі евакуйовані. В кого що вдома було, ми приносили фотографії. Я вам от хочу розказати те, чого ви в книжках не прочитаєте і телевізор вам не покаже. Тому що мені кажеться, що завжди, коли людина очевидець, то воно і сприймається краще, і запам'ятовується краще. Екскурсію провели у музеї відлуння Чорнобиля. Саме там після катастрофи жінка працює і ділиться з усіма своїми спогадами. Найдивніше їй пригадувалось те, що після вибуху не було жодної тривоги. Здавалось, ніби усе буде так, як раніше. Я запам'яталась те, що треба цінувати минуле і треба поважати чорнобильців, які віддавали життя за наше сьогодення. Чому важливо знати і пам'ятати свою історію? Ну, тому що треба знати, ну, щоб не повторювати помилки в майбутньому, щоб мати, ну, досвід, хоч знати якісь знання, і треба спілкуватися з тими, хто пережив це все. Бо вони мають досвід, і щоб вони можуть допомогти тому, тим, хто, щоб не повторилося це в майбутньому. Свою історію потрібно знати і пам'ятати кожному, тому не забудьте 26 квітня вшанувати пам'ять постраждалим від наслідків Чорнобильської АЕС.